Новий рік вже майже на порозі. Аби відчути присмак цього казкового свята, чернігівські родини запросили на святкове дійство. Малюки разом з аніматорами запалили новорічну ялинку у музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Потім на малюків чекала новорічна вистава з безлічу казкових персонажів. Головні герої вистави боролися з Чорною королевою, яка залишила дітей без новорічних подарунків – головного атрибуту свята. Врешті-решт герої її подолали, щасливий кінець глядачів порадував. Діти від вистави у захваті. Додають, отримувати подарунки під Новий рік для них найбільша втіха. Під ялкою цікаві подарунки. І... Когда тебе ложат подарки, ты счастлив. Потому что подарки, новорочное это, настроение. Я люблю дуже своїх батьків, подруг, друзів з цим праздником Новий рік поздравляти і робити якісь поділки. Вистава не залишила байдужими і батьків малюків. Вони разом занурилися у новорічну казку. Детское такое вот представление было очень интересно. Даже мне как, можно сказать, взрослый. То есть мне очень понравилось. И ребенку, в принципе, тоже смотрел, сидел. Спасибо большое каждый год, что деткам такая радость перед новорічними святами. Створювати новорічний настрій та вітати чернігівських дітей зі святами вже за добру традицію має батьківщина Чернігівщини. Це наша постійна робота, ми постійно дбаємо про дітей і про їх батьків. І, звичайно, перед новорічно-різдвяні свята ми намагаємося привітати всіх, всіх дітей, всі садки. Намагаємося привітати з цим веселими святами і побажати на наступний рік енергії, здоров'я і, звичайно, віри, мудрості, любові і терпіння. Бо, звичайно, зараз часи нелегкі, але ми намагаємося заряджати і батьків, і дітей позитивними емоціями для того, щоб вони раділи і жили краще. Як відомо, команда Чернігівської батьківщини разом із народним депутатом Валерієм Дубілем щороку вітає малечу Чернігова з новорічними святами, пригощає солодкими подарунками і вітамінними наборами, організовує для дітей різдвяні фестивалі.